звичайно, це коли одружуються, щоб була сім'я. Свадьба – це де дівчата і хлопці женяться. Свадьба – це коли, ну, то есть, муж і жена женяться. Ну, там, кольца. Ну, и потом приглашают там, допустим, жена приглашает своих мам, пап, дедушек, бабушек, детей. Ну, а муж тоже может тоже это пригласить. Свадьба – это когда люди женятся, то есть знакомятся и делают свою семью. Веселье – это когда женится девчонка с хлопчиком. І тоді всім весело, всі поздравляють тих, хто поженилися. Одружуються люди, щоб були діти, щоб розмноження було. Люди одружуються, а у землі було більше людей. А було більше заботи і чистоти. Ну, люди женяться, щоб жити вместе, може, у них така аж сильна любов. Люди женяться, щоб була більше сім'я. Люди дружаться, щоб в них була кольця, щоб діти були, щоб їм було хорошо жити, щоб не в одиночку. Одружуватись треба розумні, гарні, ну, вміти варити пельмені, борщ. А за синіці не тільки то красивий і заботний. Ну, якщо він тебе аж сильно любить, ну, він може тобі часто дарити там цвіти і всякі там украшення, жеделья. Ну, либо просто, ну, либо щось просто так дарити. От чистого сердца. Ну, когда люди понимают, что, ну, важно жениться. То понять, на ком жениться, они влюбляются. Бывает, что с первого взгляда познают, что им нравится эта людина. Ну, и тогда им нравится, и они женятся. Варити суп, борщ, пельмені. Дружина повинна бути красивою, доброю і веселою. Ну, жена може, вона може задихати, там, убирати, готувати, ну, ухажувати за домом, ну, зверей кормити. Ну, дитина теж може допомагати мамі, ну, і муж. Якщо красивий, наприклад, парень, дівчатки іноді влюбляються і женяться на ньому. А буває... Что к одному мальчику прилезает где-то 7 девушек. Дружина повинна убирати, повинна завтрак готувати. І вона повинна ще дарити подарунки на якісь дні хороші праздники. А чоловік має працювати, захищати свою дружину. Чоловік теж принести їй цвіти або цукерки, день любовних. Муж може теж отдыхати, може допомагати там з уроками, допустим, твоєї дочки або сину. А ще він може допомагати мамі там з роботи, попелесосити, повитирати там поли. Ну і теж допомогти готувати. Жена повинна бути жінкою і заробляти гроші, як і папа. Чоловік повинний теж дарити подарунки, ну, допомагати дружині і дарити рози, тому що вона до нього теж хорошо відноситься.